Моя земля чарівна, наче казка, тут є все. Ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Найкраща в світі, світла, найрідніша, уся в барвінках, наче у вінку, заквічена, красива, наймиліша, і чути всюди пісеньку дзвінку. Це Україна, наша рідна ненька, де над ставками верби в ряд ростуть, в садочку квітне вишенька біленька, а журавлі з криниці воду п'ють. А ввечері туман над рікою, мов білі лебеді, що тільки піднялись, пісні чарівні з радістю й журбою у вічне небо стрімко понеслись. Моя земля напоєна красою і звуками, що в серденьку живуть. Навіки ми пов'язані з тобою, одна у нас з тобою довга путь. У цім краю домівка наша рідна, коріння наше і уся рідня. І землю цю нам берегти потрібно, про неї турбуватися щодня. Щоб квітнув сад, родила добре нива, і земля була одягнена в ліси, і щоб людина тут завжди була щаслива, а на землі побільшало краси.